В Україні традиційно святкують два дні студента – один 17 листопада, а інший – 25 січня. У ці дні кожен університет складає власну програму святкування. 15 листопада ЧНУ імені Петра Могили також долучився до святкування. Цього року розважальну програму студенти готували самі. Усі ідеї проведення Міжнародного дня студента були підготовлені саме студентами та студентською колегією. Координаторами заходу були також студентки-могилянки, які працюють у культурно-мистецькому центрі. На великій перерві студентів зустрічали на першому поверсі головного корпусу із музикою та тематичною фотозоною. Всі охочі змогли взяти участь у лотереї «Lucky Student», зареєструвавшись. Також пропонувалося стати власниками новенького тимчасового татуювання. Ті, хто полюбляє солодке та магію, отримали цукерку з передбаченням. Влаштували такі ж розваги під музику і на першому поверсі 10-го корпусу університету. О 14-й годині в актовій залі почався святковий концерт, який складався виключно з номерів, які підготували студенти різних курсів з усіх інститутів та факультетів ЧНУ імені Петра Могили. На початку заходу ведучі запросили на сцену ректора університету Леоніда Клименка та першу проректорку Наталю Іщенко, які дуже щиро привітали усіх студентів із їхнім святом та побажали, щоб кожен день був сповнений новими прагненнями, чудовими ідеями, кумедними історіями і особистими перемогами, а вірні знання і невтомний ентузіазм привели б до престижної професії. Потім на сцену піднявся голова студентської колегії ЧНУ імені Петра Могили Дмитро Інди, який разом з Леонідом Клименком провів нагородження найактивніших студентів, що обиралися студентською колегією. Загалом 32 найактивніших студентів отримали почесні грамоти. У програмі концерту були вокальні та танцювальні номери, гумористичні мініатюри та сценки, веселе відеоопитування студентів. Студенти-іноземці цього року співали та грали на своїх національних інструментах. Також наприкінці святкового перформансу були оголошені результати лотереї «Lucky Student». А вже о 18-й годині усіх студентів чекали у приміщенні їдальні на продовження святкування Дня студента. Там відбулась лайт-паті, коктейль-паті, легка вечірка з безалкогольними коктейлями, така собі шоу-програма у вигляді дискотеки. Ірина Білоус, Антон Калістратов, Петро Могила, ТБ.